Канадець Шон Хейл з міста Тандербей приїхав до України волонтерити. Чоловік згадує, стежив за новинами з України від початку повномасштабної війни, а приїхати і допомагати вирішив після того, як побачив сюжет про звільнену Бучу, де виступав Володимир Зеленський. Нині Шон у Запоріжжі. Кілька місяців поспіль готує сухі борщі, возить на власному автомобілі гуманітарну допомогу українським військовим, цивільному населенню, зокрема до Степногірська та Береслава. Я був на лінії фронту, там хлопці і в холоді, коли є їжа, коли немає, ці раптові прильоти. Це все дійсно дуже сумно спостерігати. Але ці хлопці, ці діти дійсно герої України. Дуже багато людей похилого віку, особливо жінок та й чоловіків. Вони тримаються не один день, а вже місяці, а скоро й рік. Коли ж я їздив до цивільних у гарячі точки, це взагалі неймовірно важко. Ці руйнування, ці страждання людей, коли люди просто не мають елементарного – води, газу, тепла. Коли люди там бачать, що до них приїжджають волонтери, вони посміхаються, в них нескорений український дух – це мене дуже надихає. Шон продав свій будинок у Канаді. У Запоріжжі живе на власні заощадження. Винаймає житло поблизу громадського центру для ВПО, який допомагає облаштовувати. Каже, відповідний досвід має, адже вдома працював на будівництві. Просто зараз я вимірятиму ось цю жердину. Мені треба її розрізати. Я вже знаю розміри і знаю, як порізати. Потім шматочками викладатиму ось сюди. Я будую сцену для презентацій. У цьому громадському центрі їх три. І я вже побудував в інших кімнатах. Зараз займаюся третьою. Мені потрібно для цього десь 2-3 дні. Шон говорить, попри постійні обстріли та небезпеку, має бажання залишитися в Україні. На даний момент я планую залишатись тут надовго або навіть назавжди. В мене час є. Треба тільки буде оформити документи на резидентство. Я бачив стільки руйнувань і страждань, тож я хочу допомогти цим людям і через те, що багато людей зараз у біді. Це моя робота, тому я вирішив залишитись і допомагати. Я сподіваюся, що все налагодиться. Олена Поде, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.